мокрі, брудні, змучені, але задоволені. Майже 200 велосипедистів із Закарпаття, інших регіонів України та навіть з-за кордону взяли участь у веломарафоні. Маршрут пролягав біля трьох відомих закарпатських замків. Кому дісталася перемога? Дивіться далі. О, круто! Все, супер! Гарно! Тут дуже брудно, дуже слизько, але класно. Ми мокрі, грязні. Але нам подобається. Більше 130 учасників, понад 70 кілометрів дороги. А на додачу – вітер, дощ і мряка. Попри нетипову холодну для квітня погоду, веломарафон на Закарпатті все ж відбувся. Стартували учасники біля Мукачівського замку Паланок, їхали повз палац Шенбернів, а після – біля Чинадіївського замку Сент-Міклоша. Ідея саме такого шляху виникла в організаторів спонтанно. Їхав на тренування, дивлюся три замки, думаю, як-то потрібно їх об'єднати, так, щоб було всім цікаво. Во-первых, это развитие велоспорта в Закарпатье, в Украине. Это активный способ жизни, это показать, что в Украине можно проводить хорошие гонки. Окрім спортивного маршруту на 70 кілометрів, охочі могли подолати і значно легший – туристичний. Маршрут повністю йде змішаний, частично йдуть поселкові дороги, частично асфальт, частично горні. Вот. Процентне соотношення, в принципі, десь приблизно рівне. Понад 70 кілометрів за 3,5 години. 19-річний ужгородець Володимир – один із наймолодших учасників закарпатського веломарафону. Однак він першим дістався фінішу, обігнавши суперників. На новій трасі не обійшлося без пригод. Сюрпризи підкидала як погода, так і техніка. Пробив переднє колесо, але так як в мене спереді спеціальна жидкість, яка заклеїла, ну як на машину, герметик, заклеїло і поїхав далі без проблем. Було все. Було все. Дощ, сніг, холодно, грязно. Весь кайф в цьому і полягає. Незважаючи ні на холод, ні на дощ, задоволеними лишилися всі учасники марафону. Юлія Опаленик, Вадим Шишканич, «Факти ICTV».